Площа Паланок у мікрорайоні Паланок потребує ремонту. Ще з минулого століття тут мешканці не бачили, бодай, асфальту. Відколи пам'ятаю, що я тут проживаю десь приблизно 90-го року, 89-90-го року, асфальту я тут не пам'ятаю, наприклад. А так фактично на велосипеді передвигаюся. Дуже бували такі моменти, що тяжко вибрати дорогу пряму, щоб не дуже і трясло, і так далі. Граблі великі, такі ями. Яма на ямі були, бо там вулицю закрили були центральну. Та йшли нашу вулицю. Та як йшли нашу вулицю, а ту ся яму такі получили, що люди йшли з коляску, не могли йти, на роботу йти, усе у грязі йдуть. Та я думав також, може, кнись у 21-му віці, та маємо так жити. Та поки що замість омріяного асфальту та рівної дороги на площі Паланок проїзну частину просто засипали щебенем. Це засипали, я не бачу в цьому нічого доброго. Це не коляскою, не велосипедом, не дитину річну пустити. І ти, от будуть їхати автобуси, машина буде їхати, все каміння буде на голові. Да. Бо у нас їздити тихо не вміють, так що це нереально. Це, я ліпшого всьому не бачу нічого. Я не можу йти в ту яму, каміння такої тепер навозили. Ну як, такі каміння навозили, так маємо жити. Люди вже навіть втратили надію на те, що тут для них можуть заасфальтувати дорогу. Але кажуть, потрібно шукати кращого вирішення проблеми, ніж просто засипати ями щебенем. Ну якщо б засипали меншим тим гравієм, як оце, воно б було краще. Це великий дуже. Це дуже великий. Це дітям нереально, от так як діти йдуть в садочок, це от мама за руку хай візьме. Це діти на ноги поламає тут всьому. Да. Не добре. Краще може, як було, бо не буде такого ямного, бо доброго не бачу в цьому нічого. Хоча б, може, засмолили, бо всі каміння зразу за колесами такої не брали. Воно асфальт ми і не чекаємо, бо нема центральних асфальтованих та сім. О, то не треба чекати, то не буде сонечко. Люди кажуть, оскільки це не центральна вулиця, то рух тут не надто активний. Тому, якщо зробити тут ремонт, він точно буде надовго. Тут дуже важко. Як кажуть, і такі машини не їздять, грузові, такі, що в основному лише легкові, 95% легкові машини, і дорога була дуже розбита. Тобто, якщо її зроблять, цю дорогу, то вона буде надовго. Розуміючи усю складність ситуації і те, що наразі в Україні війна, місцеві кажуть, наразі не вимагають капітального ремонту дороги, але сподіваються, що міська влада знайде, як вирішити цю проблему у більш кращий спосіб у теперішній час.